Памукале є одним з найунікальніших природних та історичних пам'яток світу. Цей курорт вражає своєю неземною красою, його білосніжні травертинові тераси, наповнені теплою мінеральною водою, створюють враження казкового пейзажу. Розташований поруч з античним містом Ієраполіс за 18 кілометрів на схід від Денізлі. У перекладі з турецького Памукале означає «замок з бавовни». І в дійсності воно схоже на величезну гору з бавовни або казковий білосніжний замок, блискучий на сонці. Насправді ж ця гора з вапняку. По її схилах каскадами збігають вниз травертини, невеликі басейни, наповнені теплою мінеральною водою. Травертин – це осадова порода, що утворюється у результаті відкладення карбонату кальцію з гарячих джерел. У випадку Памукале гарячі підземні води, насичені кальцієм, виходять на поверхню і, охолоджуючись, відкладають кальцій на схилах гори. З часом ці відкладення утворюють білі каскади, схожі на бавовняні ковдри. Вчені вважають, що процес утворення травертинових терас триває вже понад 17 тисяч років. Мінеральна вода в басейнах Памукале багата на кальцій, магній і інші корисні речовини. Вона має лікувальні властивості і використовується для лікування шкірних захворювань, ревматизму та інших хвороб. Температура води в басейнах коливається від 35 до 100 градусів за Цельсієм. Щоб зберегти природну красу терас, відвідувачам заборонено ходити по них у взутті. Крім терас, в Памукале є кілька природних і штучних басейнів, наповнених теплою мінеральною водою. Символ Памукале – античний басейн, який утворився в результаті землетрусу у 7 столітті нашої ери. Він щороку приваблює мільйони відвідувачів. Основна причина – велика користь цієї водойми для здоров'я людини. Однією з особливостей античного басейну є сталість температури 36 градусів Цельсія, що дозволяє відвідувачам купатися в ньому в усі пори року. Також саме з цим басейном пов'язана одна цікава легенда. Одного разу Клеопатра, яка прославилася своєю незвичайною красою, відчула, що її краса потроху в'яне. У пошуках збереження молодості Клеопатра наказала своїм солдатам знайти і принести їй лікувальну воду, яка сприяє продовженню привабливості, і воїни розійшлися по всьому світу в пошуках чудодійної рідини для своєї цариці. Одним із таких місць, куди вони дісталися, був басейн на території Памукале. Взявши пробу води, воїни відразу ж відвезли її Клеопатрі. Умиваючись нею, Клеопатра відчула, як поступово розгладжуються зморшки на її обличчі та, не гаючи часу, вона вирушила до цього басейну і поринула в його теплу воду. При зануренні у воду тіло покривається тисячами бульбашок, а відчуття такі, ніби купання відбувається в басейні з шампанським. Омолоджуючий ефект не змушує себе чекати. Дотепер існує повір'я, що одне відвідування басейну Клеопатри омолоджує на 10 років. Поруч з травертиновими терасами розташоване античне місто Ієраполіс, руїни якого є ще однією визначною пам'яткою Памукале. Ієраполіс, що в перекладі з давньогрецької означає «священне місто», було засноване у 2 столітті до нашої ери. Його розташування на термальних джерелах, які згодом сформували знамениті травертини Памукале, визначило його долю. Термальні води вважалися священними та лікувальними, що і відобразилося в назві міста. Ієраполіс швидко став важливим релігійним та культурним центром регіону. Точна дата заснування Ієраполіса невідома, але вважається, що місто було засноване пергамським царем Евменом II. Завдяки своїм термальним джерелам та зручному географічному положенню Ієраполіс процвітав протягом кількох століть. Місто стало важливим торговельним та ремісничим центром. Тут були збудовані величні храми, театри, бані та інші громадські споруди. Однак, незважаючи на все багатство, Ієраполіс неодноразово страждав від природних катаклізмів, особливо від землетрусів. Найруйнівніший землетрус стався у 7 столітті нашої ери, практично повністю знищивши місто. Після цього Ієраполіс так і не зміг повністю відновитися. Археологічні розкопки в Ієраполісі розпочалися у 19 столітті і тривають донині. Археологи виявили безліч цікавих артефактів, які дозволяють нам краще зрозуміти життя давніх мешканців міста. Серед найважливіших знахідок – некрополь – один з найбільших некрополів у Малій Азії. Тут були виявлені численні гробниці різних епох від елліністичної до римської. Храм Аполлона – величний храм, присвячений давньогрецькому богу сонця. Його руїни свідчать про високий рівень архітектурної майстерності давніх будівельників.
Римський театр – один з найбільших римських театрів у Малій Азії. Він міг вмістити до 12 тисяч глядачів і використовувався для проведення гладіаторських боїв, театральних вистав та інших громадських заходів. Священний басейн – великий басейн з теплою мінеральною водою, який використовувався для релігійних обрядів та лікувальних процедур. За переказами, саме в Ієраполісі загинув один з 12 апостолів Ісуса Христа – Філіп. Його могила є однією з найвідоміших пам'яток міста. Ієраполіс – це свідчення багатого історичного минулого регіону. Його руїни розповідають нам про життя і культуру людей, які жили тут тисячі років тому. Памукале – це місце, де природа створила справжнє диво, оточене ореолом міфів та легенд. Ці історії, передавані з покоління в покоління, додають цьому унікальному місцю ще більшої загадковості та чарівності. Ось деякі з найвідоміших легенд про Памукале. Бавовняна фортеця. Згідно з легендою, титани зібрали в цих краях багатий урожай бавовни і виклали його просихати, але за своїми міфічними справами забули про нього. Згодом бавовна окаменіла, утворивши білосніжні тераси, які ми бачимо сьогодні. Дівчина і джерело. Давним-давно у бідного дроворуба народилася дочка. Вона була дуже нещаслива через свою бідність і невдалу зовнішність. В розпачі дівчина вирішила накласти на себе руки і кинулася зі скелі, але впала в один з басейнів з чудодійною водою. За легендою, вода омолодила її і зробила вродливою. Ворота Плутона. У 2013 році італійські дослідники знайшли в Памукале так звані ворота Плутона. Згідно з міфами стародавньої Греції, через ці ворота можна було потрапити в царство мертвих. Ці легенди, хоча й не мають наукового підтвердження, додають Памукале особливого шарму та таємничості. Вони свідчать про те, що люди здавна відчували особливу енергетику цього місця і наділяли його містичними властивостями. Памукале залишає незабутнє враження. Його білосніжні тераси, що сяють під сонцем, та прохолодна вода термальних джерел створюють атмосферу спокою та гармонії. Це місце, де поєднуються краса природи та велич історії. Відвідавши Памукале, ви ніколи не забудете це відчуття, коли стоїш на краю світу і милуєшся одним з найдивовижніших творінь природи. До зустрічі, друзі!